нічого спільного з реальністю взагалі це немає, тому що ці плани, ну, ніхто не планує дійсно так надовго в жодній країні світу, і є загальна просто стратегія, але для того, щоб говорити про реальне економічне планування, ну це насправді це окозамилювання, те, що пропонує сьогодні уряд Свериденко. Так само, як окозамилюванням є і антикорупційна стратегія, яка не містила в принципі ключових питань щодо боротьби з корупцією, які зараз дуже потрібні. Тому це просто імітація і діяльності, і те, що Свериденко з'явилася зараз на фотографіях в Київській школі економіки, але до цього жодна її лекція не фотографувалася і не була висвітлена публічно, свідчить про те, що у них зараз і у неї, і у керівництва Київської школи економіки підгорає. Значить, ми потрапили в точку. І вони дійсно зараз намагаються пояснювати відмову. Вибач, будь ласка, поясни, будь ласка, нашим глядачам, які можуть не знати контексту. Поясни, що відбувається, тому що не всі знають. А відбувалася дуже проста річ. Коли міністр Милованов пішов зі своєї посади, стала Свериденко його заступниця міністром, то Милованов, який є засновником і бенефіціаром структур під назвою Київська школа економіки, взяв Свериденко на роботу читати лекції за 60, а потім і більше тисяч доларів в рік. Тобто, ну, шалені зарплати були у Свериденко і в 2024 році, і в 2025 році, які були відображені в її декларації. Проте, коли ми почали з'ясовувати, а скільки ж часу Свериденко провела витратила на викладання в Київській школі економіки, то виявилося, що це страшенно секретні дані. Виявилося, що ну просто це персональні, як написали мені в офіційній відповіді, дані, які не можуть бути розголошені. Насправді нічого спільного це з персональними даними немає. І вони просто розуміють, що це, якщо вони дадуть чесну відповідь, то буде абсолютно чітко видно, що це фіктивне. Була фіктивна викладацька робота, а це вже питання тоді для антикорупційних органів. І я скажу, що скоро я дозбираю всі документи, і буде обов'язково подання, офіційна заява про злочин, який був здійснений Свериденко, як прем'єр-міністром або міністром економіки, і певними особами, посадовими особами із Київської школи економіки. Спільно вони здійснили корупційний злочин. Мало того, що там є достатньо багато підстав для того, щоб говорити, що коли Київська школа економіки отримувала погодження на гранти від Міністерства економіки, яку очолює Свериденко, то і при цьому Свериденко отримувала гроші в Київській школі економіки, то це вже напряму є питання, яке має бути розглянуто антикорупційними органами. І, ну, і ми пам'ятаємо в тому числі, що саме Свериденко робила подання Милованова від Міністерства економіки України в наглядову раду Укроборонпрома. А натомість отримала посаду, гроші за викладацьку роботу, яка не є підтвердженою взагалі. Ну, я далі продовжую цю історію, і я дорозслідую це все до кінця, а потім результати моєї роботи передам антикорупційним органам, звісно. Але зараз оця от фотографії зі студентами, вони свідчать про те, що дійсно підгоріло, і вони намагаються лихоманливо в Київській школі економіки щось придумати для того, щоб виправдатися. Але там дійсно все дуже непрозоро. Там непрозоро, бо благодійний фонд, в який перераховують гроші, він має понад 700 мільйонів гривень, але вони відмовляються
надати інформацію, хто є донорами цього благодійного фонду, з якого в тому числі отримував гроші за свої наукові якісь дослідження радник президента України з питань санкційної політики Власюк. Тобто тут І він теж? Так, він теж отримував звідти гроші. І До речі, його тут хотіли бачити очільником Офісу президента. Єрмак намагався його поставити замість цього. І Власюк, і Бевз, і Даша Зарівна були приведені саме Єрмаком. Я це добре пам'ятаю. Так ось, якраз тут ми бачимо зараз, що Київська школа економіки потенційно є місцем, де фактично відмиваються гроші для доплат певним особливо цінним кадрам із обойми Зеленського. Тобто, якщо слугам носили кошти в конвертах, то цим відмивають через фіктивну викладацьку діяльність. І це якраз, от я думаю, що тут треба буде всю цю історію дотиснути, але Київська школа економіки заявляє про те, що вони дуже прозорі, вони дають всі звіти про те, як витрачалися кошти, але хто туди давав кошти, а я знаю, що туди давали кошти не тільки Firepoint на певні програми, а і інші державні підприємства з державною власністю перераховували туди. Ну, я не кажу вже про Укрпошту, яка з кожної операції по 1 гривні перераховувала в фонд Київської школи економіки. Тобто знайшли спосіб, як фактично з кошти із державних підприємств, які належать державі, заводити так, щоб через відмивання у фонді, на мою думку, як це відбувалося, хоча тут мають розслідування антикорупційних органів, видавати доплати високопосадовцям. Тобто, замість того, щоб просто сказати, окей, у прем'єр-міністра низька зарплата, давайте її піднімемо, але хай займається лише зараз тим, щоб всім тим, що потрібно зараз для оборони країни. Але ну ми ж бачимо, що вона займається піаром, займається тим, що ну відмовляється підвищувати зарплату військовослужбовцям. 40 мільярдів вона перекидає, бо це проект Кабінету міністрів, 40 мільярдів перекидають в резервний фонд. Вона дійсно слухняна і за це отримує кошти. Але чому вона взагалі може навчити студентів, я не знаю. Але тут вже йдеться не про те, щоб вона чомусь їх вчила, а про те, щоб вона отримувала гроші за лояльність. Але якби вона отримувала гроші напряму, от від бюджету, високу зарплату прем'єр-міністра, то не треба було би, можливо, їй і постійно доводити свою лояльність президенту, особисто президенту Зеленському. Але, я ж кажу, тут все це буде досліджено, я думаю, правоохоронними органами, принаймні антикорупційними органами, принаймні я дозбираю інформації і зроблю це подання. Дивись, це ж гармонійно. Наповнення інформаційного простору чим завгодно, тільки не тим, що потрібно країні. От пам'ятаєш таку приказку? Мовчи, зійдеш за розумного. Пам'ятаєш? Так от, схоже, що серед слуг це не дуже популярна приказка, і тому вони мають зараз такий результат. Коли кажу слуги, це взагалі зелена влада. Але остання заява нардепа Качури. У нас сотні тисяч людей сидять удома. Потрібно запропонувати їм та українцям за кордоном економічні контракти у 25 тисяч. Це його пропозиція. Ти там у Німеччині, каже він, отримуєш виплати у 300 євро, приїжджай сюди, але їстимеш борщ, приготовлений мамою, поруч з дружиною, сім'єю, у своєму будинку і не боятимешся ходити по вулиці. Про Німеччину я взагалі не хочу сказати. Я от
От скажи, будь ласка, він не хоче запропонувати схожі умови хлопцям і дівчатам, які вже 5-й рік в ЗСУ? Чи він думає, що вони не хочуть їсти борщ, приготовлений мамою, поруч з дружиною або чоловіком, сім'єю, у своєму будинку? Чому замість того, щоб створити привабливі умови для служби в ЗСУ, помітно підняти зарплату військовослужбовцям, затвердити терміни служби та провести мотиваційні кампанії, він пропонує черговий варіант, як відмазатись від служби? От скажи, де їх всіх понабирали? Чесно, я от навіть коментувати це не хочу, тому що насправді я вже давно не коментую те, що роблять деякі слуги. Бо просто немає сенсу. Тому що заявляти вони можуть все, що хочуть. Це генератор часто випадкових заяв. Я впевнений, що в нинішній конфігурації парламенту нічого подібного навіть не пройти, а позаявляти. Хай позаявляє. Чесно кажучи, я вже я втомився говорити про когнітивні здібності. Але головне зараз дійсно нам зосередитися на тому, зараз дійсно дуже важливо зосередитися на тому, щоб підготуватися до того, що ескалація буде, вона буде. Я не кажу про наступ з півночі. Можливо, вони готують, але наразі просто нічого не буде. Але нам дійсно треба готуватися до ескалації, тому що на моє переконання, ескалація буде обов'язково, тому що Путіну дійсно у ньому дуже важко продовжувати війну на виснаження. Він виснажений, Росія виснажена в тому числі, і відійти просто так, сказати, окей, ми нарешті прийшли до тями, у цих нелюдів такої думки навіть не виникає. І вони будуть йти через те, щоб ескалувати і в Україні, і, можливо, в тому числі і гібридна військова операція, без наземної, але з обстрілами європейських держав. А можливо, і зі спробою там захоплення островів у Балтійському морі. Може бути і таке. Тому в даному випадку нам треба дійсно готуватися до ескалації. Бо шлях до миру, на превеликий жаль, з фашистами лежить тільки через дуже великі проблеми. Це моє бачення таке. І тому, якщо от на цьому, я вважаю, треба зосередитися, і слуги, якщо їх вдасться принаймні хоч якось так поставити, якщо не переконати, то хоча б там, щоб спрацював інстинкт самозбереження, як у них, так і у президента, тоді буде добре. Оце найголовніше зараз завдання на даний момент, бо від того, чи вони нарешті відчують небезпеку для себе, залежить і виживання України. На превеликий жаль, переконати їх словами і аргументами не вдається. Можливо, хоча б злякаються.